Іван Карім, відбувся великий обмін ув'язненими між Росією, США та 4 європейськими країнами. Загалом в обміні взяли участь 26 в'язнів із 7 країн. Серед звільнених – репортер Wall Street Journal Еван Гершкович і американський морський піхотинець Пол Вілан, німецький найманець Ріко Крігер, який перебував у в'язниці в Білорусі, та російський опозиційний політик Ілля Яшин. Також звільнити російсько-американську радіожурналістку Алсу Курмашеву вдалося. Радник із Нацбезпеки президента США Джейк Саліван заявив, що російський опозиціонер Олексій Навальний, який помер у в'язниці взимку цього року, мав також брати участь у масштабному обміні між Росією та Заходом. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що рішення обміняти російського вбивцю Вадима Красікова, засудженого на довічне ув'язнення, було ухвалено, аби захистити, зараз процитую, життя та здоров'я невинних людей, ув'язнених у Росії. Між тим, президент Сполучених Штатів Джо Байден уже назвав цей обмін найбільшим із часів холодної війни і подякував союзникам за допомогу в реалізації такої операції. Після своєї промови президент США заспівав «Happy Birthday» Мір'ям, донці журналістки Алсу Курмашевої, яку було звільнено. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Мір'ям. Happy birthday to you. Remember, no serious guys till you're 30. God love you.